вітаю всіх, хто прокидається разом із нами. Ми натомість продовжуємо інформувати вас про актуальні події в області. Сьогодні вночі близько 3-ї години на трасі Тернопіль-Кременець поблизу села Чорний Ліс Бараського району трапилась ДТП за участі двох легкових автомобілів. Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління з питань цивільного захисту населення Ярослав Скалецький. За його словами, водій автомобіля марки ВАЗ не впорався з кермуванням, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з легковиком марки Volkswagen. Як наслідок, загинуло троє осіб – водій і дві пасажирки авто ВАЗ. Трьох осіб – водія і двох пасажирок Volkswagen із травмами доправили у Збераську районну лікарню. У 51-річного водія і 7-річної пасажирки зафіксували забій хребта і у 49-річної пасажирки – забій і перелом ребер правої сторони. Про це нам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріуці. Також сьогодні вночі на вулиці Богдана Хмельницького у Тернополі невідомі побили 51-річного чоловіка. На місце виїжджали працівники швидкої. Вони зафіксували у чоловіка закриту черепно-мозкову травму, струс мозку, забої і доправили його до Тернопільської обласної лікарні. Про це нам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріуці. За її словами, цієї доби медики 464 рази виїжджали на виклики по області і 159 по місту. За ніч у Тернополі госпіталізували 14 осіб. Сьогодні об 11-й годині у приміщенні Державного архіву Тернопільської області відбудеться захід «Спомин про Ігоря», присвячений 80-річчю від дня народження науковця і громадсько-політичного діяча Ігоря Герети. Також діятиме виставка архівних матеріалів та презентація збірника «Перші геретівські читання», повідомив директор Державного архіву в Тернопільській області Федір Полянський. Зазначу, український археолог, мистецтвознавець, історик і поет Ігор Герета написав понад 120 розвідок і статей у енциклопедіях, збірниках та періодичних виданнях як України, так і Канади, Польщі, Росії, Сербії і Словаччини. Він видавець більше як 30 книжок Інституту національного відродження України, а також співавтор трьох академічних досліджень про археологічні пам'ятки Прикарпаття і Волині. Вів активну громадську роботу, став співзасновником першої у Тернополі опозиційної організації «Тернове поле». У 1991 році Ігор Герета створив Інститут національного відродження України. Помер український археолог на 63-му році життя. 25 вересня 2016 року на вулиці Валовій у Тернополі відкрили пам'ятник Ігорю Гереті, повідомив директор Державного архіву в Тернопільській області Федір Полянський. Сьогодні о 14-й годині на театральному майдані міста відбудеться квест «Зроби своє місто кращим» та акція «Ми за чисту планету». Учнів навчатимуть, як сортувати відходи екологічної культури, також шукатимуть вирішення проблеми побутових відходів, повідомила керівник проекту «Zero Waste School» у Тернопільській класичній гімназії Ольга Береза. І далі про погоду. Сьогодні по області хмарно, впродовж дня дощитиме. Можливі пориви вітру до 25 метрів за секунду. Температура повітря впродовж дня коливатиметься від 8 до 10 градусів вище нуля. До кінця тижня температурні показники дещо підвищаться. Детальніше про це телефоном розповість синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. До кінця тижня погода носитиме нестійкий характер. Очікуємо хмарну погоду з дощами. Північно-західний вітер середньої швидкості 9-14 метрів за секунду. Очікуються також і пориви до 17-22 метрів за секунду. По області на день стовпчики термометра покажуть 8-13 тепла. По місту Тернополю на день 10-12 градусів тепла. Надалі, 26 та 27 вересня погода буде хмарною та з проясненнями, західним вітром. Середньої швидкості 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 26 вересня очікується 1-6 тепла. Місцями на поверхні ґрунту можливі заморозки 0-2. В день стовпчики термометра покажуть 9-14 градусів тепла. 27 вересня буде без істотних опадів, з західним вітром 7-12 метрів за секунду і місцями по області можливе посилення його до штормового. Температура повітря вночі становитиме 4-9 тепла, в день
13-18. Практично такою ж погода буде і у останній день робочого тижня. Істотних опадів не передбачається, і температура повітря вночі становитиме 5-10 тепла, на день стовпчики термометра покажуть нам градусів 15-20. І на завершення вже традиційна інформація. За добу у Тернополі народилось 14 дітей. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилось 6 дівчаток і 1 хлопчик. Про це нам повідомила завідувач відділення Наталія Бадюк. У перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста, теж народилось 7 діток. 4 дівчинки і 3 хлопчики. Про це розповіла чергова акушер приймального відділення Тетяна Керенька. За словами медиків, усі немовлята здорові. Ось такі новини на цю ранкову пору. Наступне інформаційне оновлення на каналі ТТБ дивіться о 13:30. Я ж прощаюсь з вами, бажаю вдалого продовження дня і сонячного настрою, незважаючи на погоду.